вечора, шановні миколаївці. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і далі коротко про основні та актуальні події сьогоднішнього дня. Як запобігти виробничому травматизму та чи реальні фінансові плани комунальних підприємств на наступний рік? Ці та інші питання обговорювали на засіданні Миколаївського міськвиконкому. Сьогодні відбулось засідання робочої групи з питань оптимізації роботи департаменту з надання адміністративних послуг. Обговорили та вирішили проблемні питання. Теоретично, кінець декабря, початок января ми готові до оформлення загранпаспортів та ID-карточок. Прима Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Сталіна Глушняк відсвяткувала свій день народження на сцені. Детальніше – далі у випуску. Я вам нравлюсь. Нравитесь. Я вас люблю! Что вы, мальчик? Ой, нет. Конверт з речовиною невідомого походження виявили сьогодні зранку в обласній адміністрації. Експерти-криміналісти знахідку вилучили. Результати експертизи будуть відомі згодом. Детальніше дивіться далі. Близько 10-ї до канцелярії Миколаївської обласної державної адміністрації надійшов лист з невідомим білим порошком. Чиновники про знахідку сповістили поліцію. На місце події відразу прибула слідчо-оперативна група, експерти-криміналісти та рятувальники. Правоохоронці встановили, що у конверті, окрім порошкоподібної речовини, знаходився ще аркуш паперу з написом, далі цитую, «Требуем прекратить політичні переслідування нашого лідера Михайла Саакашвілі или конверти з вірусом Марбурга. Будуть у каждого, кто препятствует ему». Кінець цитати. Наразі конверт вилучили та направили на експертизу. Відомості за вказаним фактом внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань, попередньо за ознаками частини 2 статті 296 Кримінального кодексу України за сприянство, що карається обмеженням волі на строк до 5 років або позбавленням волі на строк до 4 років, але після отримання висновків експертизи можлива додаткова перекваліфікація подій. Як запобігти виробничому травматизму та чи реальні фінансові плани комунальних підприємств на наступний рік? Це лише частина питань порядку денного сьогоднішнього засідання Миколаївського міськвиконкому. Усього їх розглянули 36. Розгляд першого питання, що стосувалось виробничого травматизму, лише статистичними даними не обмежилось. Запитання розпочались, коли доповідач, директор департаменту соцзахисту населення Сергій Бондаренко, озвучив факт збільшення кількості нещасних випадків на виробництві. Минулого року їх було зафіксовано 43, цьогоріч на 4 більше. Що буде зроблено, аби кількість виробничого травматизму зменшилась? Державна служба праці осуществляет контроль жесткий со штрафными санкциями. Мы совместно эту работу проводим, участвуем в комиссиях. Ну и, говоря, мы контролируем уже те недостатки, которые были выявлены, чтобы они были в полном объеме устранены. Згадали трагедію в одній зі стівідорних компаній, коли від отриманої в робочий час травми загинув докер Ігор Церуш. Компанію досі не покарано. Родина загиблого отримала допомогу лише від держави. Стівідорна компанія зайняла абсолютно таку позицію, на наш взгляд, нехорошу. Тим не мені, совмісно з Держпрацею, случай був розслідуван і признан як случай зв'язаний з производством. На сьогоднішній день Цирушу, сім'я Цируша Ігоря Олександровича виплачено, в соответствии з законодательством, 168 тисяч гривень. І жодної гривні від роботодавця. Важелі впливу влади на такі підприємства – лише нарахування штрафів. І ті, за словами чиновників, можна оскаржити в суді. Члени міськвиконкому підтримали проєкт рішення щодо атестації робочих місць зі шкідливими умовами праці з одним «але» – контроль за такими підприємствами зробити більш суворим. На обговорення фінансових планів комунальних підприємств викликали всіх керівників КП. Економісти запевняли, що всі 26 наданих на розгляд міськвиконкому планів реальні. Члени міськ виконкому зацікавили закупівлі через систему «Прозор». Сам проєкт рішення про положення, про проведення торгів комунальними підприємствами товарів розміщено на офіційному сайті нашому для ознайомлення, тобто з ним вже сьогодні можна ознайомитися. Він розглядався на балансовій комісії, яка займається якраз комунальними підприємствами. Рекомендую виходити самостійно на «Прозоро».
для того, чтобы когда мы приняли, вы не рассказывали, что вы не знаете, как вы хотите, и вам надо учиться, вы не можете, вы не понимаете. Зі змінами, але проект рішення міськвиконком підтримав. Запропонували до проектів рішень щодо регуляторних актів включити мораторій на встановлення рекламних білбордів на проспектах Центральному та Героїв України. Цю пропозицію також було підтримано. Було в порядку денному і єдине неекономічне питання. Наступний рік на Миколаївщині оголошено роком Андрія Антонюка. Йому б виповнило 75 років. Ми пропонуємо встановити честь Антонюка Андрія Даниловича меморіальну доску на домі, в якому він прожив практически 34 года с момента переезда в город Николаев. Вы знаете, что Антонюк уроженец Николаевской области, он родился в Первомайске. Известный художник, народный художник Украины. Члени міськвиконкому це питання підтримали. Меморіальний дошці Андрію Антонюку бути. На черзі вирішення організаційних питань. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. В приміщенні Миколаївської міської ради відбулось засідання робочої групи з питань оптимізації роботи департаменту з надання адміністративних послуг. Вирішували проблемні питання, а також обговорили, які додаткові опції будуть надавати місцеві ЦНАПи. Нарада розпочалась із звіту представників департаменту з надання адмінпослуг. Відтак повідомили, що на завершальному етапі знаходиться процес закупівлі обладнання та проєктування захищених каналів зв'язку. Закончены в течение 2-2,5 недель, после этого сертификация и, по сути, теоретически конец декабря, начало января мы готовы к оформлению загранпаспортов и ID-карточек. Також Дмитро Лазарєв зазначив, що в планах департаменту впровадити додаткову опцію в дистанційному наданні послуг. Таким чином, ЦНАПи хочуть створити електронний суд. Наразі така послуга надається лише в Київському районному суді Одеси. Серед ЦНАПів України Миколаївський центр може стати першим, який відкриє таку опцію. Будуть предоставляти весь документооборот, витяг із рішень, подача позовної заяви, любые документы, которые связаны с рассмотрением каких-либо вопросов в судебных инстанциях. Згідно з чинним законодавством, громадянин має право отримати адмінпослугу у різний спосіб – прийти безпосередньо в необхідну установу, отримати дистанційно чи звернутися до ЦНАПу. Сьогодні опять жалоби поступають, тому що облгази, обленерго все-таки заставляють людей ходити к ним. Це нарушення закону. Вони не повинні ходити нікуди, вони повинні приходити тут, отримати голосування. Також і дистанційне надання адміністративних послуг викликає багато питань. А саме перелік документів, який має надати заявник, та електронний підпис. Така опція розробляється з метою розвантаження живої черги. Я не бачив великої динаміки в розсіюванні чергів. Тобто вони ситуативно з'являються все одно. І це є плохо. Перед винесенням на сесію проєкт рішення стосовно переліку адміністративних послуг, які будуть надаватися миколаївцям, має розглядатись та затверджуватись на депутатських комісіях. А от наскільки якісно його підготують, покаже результат голосування. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І далі до події. Миколаївські правоохоронці припинили діяльність онлайн-порностудії. Жителька обласного центру шукала дівчат через соціальні мережі і пропонувала роботу. За те, що вони роздягались перед камерою, отримували заробітну плату. Співробітники відділу протидії кіберзлочинам отримали інформацію про те, що на території Миколаєва діє онлайн-порностудія. Поліцейським вдалося з'ясувати, організувала протиправну діяльність місцева жителька. Орендувала приміщення, постійно змінювала місце розташування. Модели знаходила через соціальні мережі. Молоді дівчата оголювались під час відеотрансляції. За ці відео організатори отримували кошти. Баланс 400 доларів 23, файли 0, общий баланс 400 доларів 23. Статус аккаунта підтверджений. Під час слідчих дій поліцейські знайшли докази протиправної діяльності, а саме примірники порнографічної продукції. В ході обшуку правоохоронці виявили 6 веб-модели, серед яких були і неповнолітні. Вилучили комп'ютери, веб-камери, мобільні телефони, платіжні картки та звіти. Указано план от 04.09.2017 по 10.09.2017. После чего разграничение утро, день, вечер, ночь с числами, указание Нидерланды с
іменами. Наразі вирішується питання щодо повідомлення про підозру організатору студії. Жінці загрожує позбавлення волі строком до 7 років ув'язнення. Світлана Кльосова, телевізійні новини Миколаївщини. Також миколаївські правоохоронці затримали на гарячому двох молодиків із Західної та Центральної України. Поліція закидає їм розповсюдження наркотиків. 32 медичних шприца, частина яких була заповнена темною, а частина – прозорою речовиною. Саме стільки знайшли правоохоронці у рюкзаку одного з затриманих. Молодики намагались використати в якості закладки вентиляційний канал багатоквартирного будинку, що на вулиці Леванівців. Затримані є жителями Хмельницької та Тернопільської областей. Вирішується питання щодо повідомлення закладнику про підозру та обрання запобіжного заходу. Також вирішується питання щодо кваліфікації дій його 22-річного спільника. Прозрачне, я не знаю, чорне, ну, коричневе, це не ханашерка. Написали смс-ку, де їх забрати. Я їх забрав. А співробітники Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Миколаївській області здійснили чергові профілактичні рейди. Рятувальники роз'яснили жителям приватного сектору селища міського типу Воскресенське та села Кріяківка, як діяти під час надзвичайних ситуацій. Щороку в період зниження температури повітря зростає кількість побутових пожеж. Причина – застосування опалювальних приладів з метою обігріву своїх помешкань. Щоб не сталося невиправних наслідків, рятувальники радять використовувати електро- та газові прилади тільки після ретельної перевірки. Під час рейду було розглянуті питання додержання пожежної безпеки у побуті, а саме додержання пожежної безпеки при експлуатації печей та електрообладнання з закликанням до їх до додержання цих правил. Рятувальники звітують, станом на сьогодні на території Миколаївщини зафіксували 956 пожеж, що на 14% більше, ніж торік. Через необережне поводження з вогнем загинуло 46 людей. Щоб запобігти загрозі життю людей та шкоді їх майну, фахівці служби порятунку інформували населення, як діяти у разі виникнення загоряння. Були роздані листівки з правилами поведінки в побуті щодо попередження пожеж. Та зазначеним номером виклику екстреної служби 101. Співробітники рятувальної служби закликали місцевих жителів відповідально ставитися до правил пожежної безпеки, адже нехтування може спричинити велике лихо. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. І до подій на сході України. Протягом доби на Луганському напрямку було гаряче. А саме на підступах до Кримського. Тут відбулось бойове зіткнення, яке тривало понад 8 годин. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Українськими бійцями було знищено 4 окупантів, ще 5 поранено. На жаль, загинули і 4 наших герої, а 2 було поранено. Окрім того, російсько-терористичні війська вели вогонь по оборонних укріпленнях сил АТО біля Кримського з 82-мм мінометів та легкого піхотного озброєння. Зі стрілецької зброї і великокаліберних кулеметів противник турбував оборонців Новоолександрівки, а на Світлодарській дузі під гранатометний вогонь потрапили захисники Луганського. На Донецькому напрямку найгарячіше на Приазов'ї. Одразу ж, як підрозділ зайшов до Авдіївської промзони, ворог вирішив перевірити його на міцність. Та ні, нормально. Жута війна. Ну, може, тому що, як правильно сказати, попадаються нам такі об'єкти, які знаходяться постійно в центрі подій. От. Ну і постійно противник намагається куди-то влізти, прорватися. В результаті получають по шапці, і обіжені виходять. Тільки ми заїхали, одразу почалися обстріли з стрілкової зброї, з РПГ. З мінометів були безпроривні там п'ятичасові бої. Ну, зразу з ними познайомились, дали достойну відповідь. Ну, вони, походу, обидились. Загалом за минулу добу незаконні збройні формування 7 разів порушили перемир'я. Внаслідок бойових дій 5 військовослужбовців загинули, ще 4 отримали поранення. Стан здоров'я одного воїна важкий. Втрати ворога за цю добу 17 чоловік, 8 загиблих і 9 поранених. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаєві підбили підсумки конкурсу «Волонтер року» та нагородили переможців. Докладніше про це далі у відеоматеріалі. Понад 30 волонтерів та волонтерських організацій Миколаївщини були нагороджені в різних номінаціях, таких як «Кращий волонтер в сфері соціальної діяльності, освіти та виховання», «Краща волонтерська організація» та інші. Конкурс відбувся за підтримки облдержадміністрації. Навіть в країни з потужними економіками, але в них також дуже сильно розвинутий волонтерський рух, тому що не всі питання держава здатна охопити, навіть держава з дуже потужною економікою. А в Україні, яка зараз знаходиться в стані війни з Росією, цей рух він дуже потрібний. І всі ми пам'ятаємо, що на початку цього протистояння багато в чому завдяки саме волонтерам і вистояли. Волонтер Сергій Соломон від початку війни на сході України особисто доставляє допомогу зі свого господарства нашим військовослужбовцям. А крім того, за 2 місяці забезпечив всі школи Арбузинського району керамічним посудом. Я рахую, що кожен українець, який себе поважає, повинен якось в цій ситуації якось допомагати, по крайній мірі, сам собі допомогти, щоб звільнитися від цих всіх проблем, які у нас зараз настали на Україні. Проєкт одного з миколаївських вишів «Освіта не має вікових меж, навчання людей поважного віку» також отримав нагороду за багаторічну волонтерську діяльність. Ми працюємо уже 7 років на волонтерській основі, і до нас можуть приходити люди пенсійного віку для того, щоб навчитися комп'ютерній грамоті, іноземним мовам, педагогіка, психологія, фітнес, хореографія, вокал. Тобто всі академічні дисципліни і організація досугової діяльності. І дуже попитом, особливо в останні роки, користується наша громадська організація. Заступник голови облдержадміністрації В'ячеслав Бонь нагадав, що вже 5 грудня на Миколаївщині відзначатимуть Міжнародний день волонтера. Валентина Гурова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Прима Миколаївського академічного художнього російського драматичного театру Сталіна Логошняк відсвяткувала свій день народження на сцені, яку роль виконала акторка та про що вистава, знає Світлана Кльосова. Сталіна Логошняк у театрі понад 50 років. Грала різнопланові образи – від комедійних до драматичних. Свій 78-й день народження заслужена артистка України відсвяткувала на сцені. Акторка виконала головну роль в прем'єрі вистави «Останнє кохання сонечки Бейм». А можна я вас причешу? Няня? Пожалуйста, можна я вас причешу? Можна, расческа там. Вистава «Останнє кохання сонечки Бейм» – драма з елементами комедії за п'єсою Асі Котляр. Це історія про літню жінку, колишню акторку. Вона перебуває в реабілітаційному центрі. Подумки постійно спілкуються з близькими людьми, не здогадуючи, що її вже немає на світі. Альберт, потім мені сообщили, що ти скінчався. Так вони писали, ідіоти. Ну я, звісно ж, не повірила, правильно зробила. Від самотності в реабілітаційному центрі жінку рятує лише любов до реальної людини. Молодого чоловіка, який після аварії також опинився у центрі. Вась, я вам нравлюсь? Нравлюсь. Я вас люблю! Що ви маєте? Ой, нет. Наприкінці спектаклю глядачі квітами та оплесками привітали акторку з днем народження. Окрім цього, пані Сталіна отримала нагороду за заслуги перед Миколаївщиною 1-го ступеня. Аби привітати іменинницю, з Києва приїхав заслужений діяч мистецтва України Василь Неволов. Більше 40 років знаю я цю чудову актрису, чарівну жінку, людину, яка настільки віддана театральному мистецтву, яка і це громадський діяч, яка вона надзвичайна в побуті, яка в спілкуванні чудова. Глядачі уважно слідкували за подіями на сцені. Для деяких з нею все з грою акторки було вперше. Я вперше побачила таку чудову жінку, її гру, і це дуже щиро і відверто, це справжня сповідь для мене. Акторка радіє, що прийшло так багато людей, аби разом з нею відсвяткувати день народження.
Я очень благодарна тем зрителям, которые были сегодня в зале, и тем, которые еще придут к нам на спектакль, и на все вообще спектакли. Ну, а сегодня просто я не ожидала, что в мой день рождения будет такой большой праздник. У Саліни Вагошняк чимало театральних задумів. За її участі на миколаївського глядача чекають нові вистави. Світлана Кльосова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І наостанок. Співробітники Миколаївської обласної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова організували незвичний культурний захід, присвячений музичному напрямку «New Age». Поціновувачі не тільки послухали диск-колекцію, а й переглянули відеокліпи найвідоміших представників цього стилю. «New Age» – це жанр музики з легким та ненав'язливим звучанням. Виконавці, які творять у цьому стилі, часто звертаються до тем живої природи та національних культур. У композиціях переважають невимушеність та низький темп, звучать голоси птахів або плескіт хвиль. Тому така музика часто використовується творчими людьми для релаксації та в пошуку натхнення. Прихильниками цього напрямку насамперед є ті, хто шукає не драйв, а спокій. Любий чоловік, який любить гармонію в музиці, він, звісно, обратить на неї увагу, вона йому буде подобатися. Тому що в ній присутствують гармонічні звуки, які присутствують на планеті. И они являются ярким контрастом по отношению к тому, к той техномузыке, к которой привыкла современная молодежь. Поэтому мы здесь видим достаточно пожилых людей. Перший альбом у стилі New Age датований 1964 роком. Його записав американський джазмен Тоні Скотт. Порівняним розквітом жанру вважаються 80-ті роки минулого століття, коли підвищилась цікавість молоді до епохи європейського середньовіччя. Мотиви цієї тематики прослідковуються у багатьох New Age композиціях. Однак зараз така музика не користується популярністю у поціновувачів. Нужно, наверное, иметь определенный внутренний настрой, чтобы интересоваться этим направлением. В чем он заключается? Настрой, пожалуй, заключается в том, что человека может не совсем удовлетворять интенсивность духовной жизни, которой он обычно живет. То есть увлекает этим направлением люди ищущие. В Україні немає виконавців, які б творили в жанрі New Age, а от в Європі кілька зірок світового масштабу працюють саме в цьому стилі. Найвідоміші серед них – Енія, Енігма, Ера. Володимир Степанов, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Гарного вам вечора і нехай щастить!